8 червня 1920 року, 100 років тому, в Ображіївці народився Іван Микитович Кожедуб, славетний ас авіації, маршал, тричі герой Радянського Союзу. У рідному селі про подвиги земляка знає кожен. Моя мать училася зі мною в одному класі. І всі я подвиги знаю. Знаю, коли він ще прилітав в Ображівку. Ну і потім, коли депутатом він був вже, приїжджав, пам'ятаю. Ну і так я знаю, що ас із 43-го року збив 62 самоліти. Так воно подвиг великий. Летав, збивав самоліти. Хороший чоловік, так як всі дорожим, жителі села дорожим їм. Почитуємо його. Хороший був, все, воював хороше, збив багато самоліту. З особливою теплотою Івана Микитовича згадує Лідія Фішер. Вона спілкувалася з маршалом, навіть їздила в Москву у гості до Кожедуба. Його патріотизм, його геройство, воно просто жило в ньому. Це було його натуральне качество. Коли ми спілкувалися з ним, що мені запомнилось? Він з обикновенною простотою говорив о своїх друзях. Он достал свою военную записную книжку, там были записи великих военачальников, были рисунки, которые он там же делал. Значит, рассказывал он мне и о корейских событиях, но несколько так завуалированно, знаете. Ну и помогал, конечно, помогал совхозу, помогал в школе. Вот, и поэтому, не знаю, у меня к нему самые теплые такие вот чувства остались. Спогади земляків про Івана Микитовича Кожедуба більше 10 років збирала Катерина Носико. Катерина Васильівна по крупиночці, по слову, по буковках, по реченнях збирала матеріал для своєї книги, спілкуючись з людьми, які проживали в той час, спілкувалися з Іваном Микитовичем. А може тепер вже вони пішли, деякі вже давно відходили в небуття, але вони їй довіряли, вона з ними спілкувалась, вони їй віддавали свої спогади, ділились сокровенним. Усі ці історії увійшли до книги «Іван Микитович Кожедуб. Шлях до подвигу», виданої на честь сторіччя героя. Я майже 10 років працювала в Краєзнавчому народному музеї села Ображівки. І з того часу, з першого навіть дня, я почала збирати про героїв, всі свідчення. Особисто про Івана Микитовича. Ще в нас герой є в селі Петро Бочок. Також мені багато розповідали, з Петром Бочком я спілкувалася особисто, він неодноразово приїжджав до нас. І про всіх тих моїх земляків, які воювали у Другу світову війну. Потім я кожну цю розповідь якби друкувала, ховала його в архів. І вже до сторіччя Івана Микитовича Кожедуба я зібрала оці всі розповіді. Я хотіла до широкого кола довести, що пам'ять повинна бути про такого героя, який єдиний в Україні тричі герой Радянського Союзу. День народження Івана Кожедуба на його малій батьківщині відзначають щорічно. Ім'я маршала авіації названі школа та сквер в Ображіївці. В особливий день, сторіччя від дня народження Івана Кожедуба, покласти квіти до пам'ятника славетного героя з'їхались історики, громадські активісти, політики. Ті, хто пам'ятає і шанує аса, впевнені, на історії про найрезультативнішого льотчика-винищувача антигітлерівської коаліції мають виховуватися наступні покоління. Сьогодні 100-річчя з дня народження нашого прославленого, мабуть, навіть самого прославленого земляка Шосткінщини, уродженця Ображіївки Івана Микитовича Кожедуба. Це маршал авіації, тричі герой Радянського Союзу і дуже видатна людина не тільки в нашій області, а й у всій Україні. Він продемонстрував ту відданість служінню держави,
І сьогодні ми віддаємо шану його пам'яті, святкуємо. Это лучший ас антигитлеровской коалиции в годы Великой Отечественной Второй мировой войны. Мы должны помнить, это есть настоящий герой Сумщины. Мы должны всегда о нем помнить, воспитывать на его героизме наших детей, поднимать патриотизм. И поэтому мы должны как бы чтить этот день, эту важную дату и передавать будущим поколениям, чтобы не допустить той трагедии, которая совершилась в 1941-1945 годах на нашей земле, чтобы был мир в Украине, и мы развивались как страна. Для мене особисто і для багатьох людей мого покоління сьогодні дуже знаменна подія. Адже сторіччя уродженця Сумщини, кращого аса Другої світової війни Івана Кожедуба – це дійсно подія, перед якою ми всі повинні низько схиляти голову. На протязі вже місяця управління культури проводить велику низку заходів, присвячених сторіччю Івана Кожедуба. І сьогодні на його батьківщині, мабуть, це особливе таке відчуття, адже саме Ображіївка дала світу кращого льотчика усіх часів. Він закохався в небо і приніс своє кохання через все своє життя. Саме тут, на сільській дзвониці, розпочалася його льотна кар'єра. А згодом він повернувся до свого рідного дому вже у званні маршала авіації, пройшовши пекельні випробування у боях Другої світової війни. Перший тренувальний виліт Івана Микитовича Кожедуба виявився невдалим. Двигун різко зупинився, і літаку довелось сідати просто посеред поля. Мало не завершився трагічно і перший бойовий виліт. Кожедуба випадково ледь не збила радянська ж авіація. Втім, ці невдачі не зупинили майбутнього аса на шляху до перемоги. Кожедуб народився з простого народу, босоногим хлоп'ям різ у ріднім селі. Ім'я відомого на весь світ льотчика-винищувача носить Чугуївська льотна школа, де він навчався. Нині авіаційний ліцей, а також Харківський національний університет повітряних сил України. Шановне панство, маю за честь знаходитися сьогодні рядом з вами і вшанувати сторіччя з дня народження видатного аса Другої світової війни, видатного українця, з ім'ям якого на устах нинішнє молоде покоління соколят. На тому ж самому аеродромі, де маршал Кожедуб ставав на крило, піднімають свої залізні птахи. З честю і достоїнством несуть звання Кожедуба і називаються кожедубовці. З нагоди сторіччя від дня народження Івана Кожедуба голова Шосткинської об'єднаної територіальної громади та староста села Ображіївка отримують іменні нагороди. Маю за честь від імені начальника Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Микитовича Кожедуба нагородити Ногу Микола Петровича. Медаль сторіччя Івана Микитовича Кожедуба. Святкування проходить не лише в Ображіївці, а й у Шостці. Тут Іван Микитович Кожедуб закінчив школу та хіміко-технологічний технікум. Шановні шосткинці, ображіївці, українці, сьогодні визначний день, сьогодні виповнюється 100 років з дня народження самого результативного льотчика Другої світової війни. Він був не американець, він був не німець, він був не англієць, він був українець, який виріс на нашій землі. Він показав приклад мужності, приклад патріотизму, приклад, як бити ворога. Я вдячний президенту, міністру оборони за те, що вони підтримали нашу пропозицію
і пролетів літак, вроді кожедуб над нашою шосткою. Правильно? Дяка велика, шана і всіх поздравляю з сторіччям нашого видатного земляка Івана Кожедуба. Хочу вам посилати щастя та здоров'я та мирного неба над головою. Слава шостці, слава Сумщині, слава Україні! Народний художник України Віктор Ковтун говорить, просто не міг не приїхати на святкування сторіччя Івана Кожедуба. У святковий день митець передав арт-галереї «Шостки» та музею Івана Кожедуба 26 авторських полотен. Серед них і портрет Івана Микитовича. Велич такого сина України, як Кожедуба, про це треба писати, казати, розповідати, збирати людей. Це наше, ось воно тут все виклалося, ця земля, майбутнє таких же пілотів виклали. Сьогодні це Анатолій Кислий домовлявся, що літак все-таки бойовий пролетів над Шосткою. Хотілося б, щоб над Чугуєм сьогодні пролетів, і багато що, щоб делегація поїхала на могилу, скажімо, як прийнято це у людей робити. Так, на жаль, трошки воно так от, тільки шостка підняла це все і зробила так. Іван Микитович Кожедуб служив у Червоній армії з 1940 року. У 1941-му закінчив Чугуївську військову авіаційну школу льотчиків. В ній же служив інструктором. Свій перший бойовий виліт Кожедуб здійснив навесні 1943-го, а вже 3 лютого 1944-го отримав звання Героя Радянського Союзу. Будучи директором Харківського авіаційного заводу, в один із днів ко мені помічник сказав, що приїжджає Кожедуб. Я встретился и Кожедуб попросил, чтобы мы изготовили самолет, макет самолета, на котором он летал и осуществлял первый бой под селом, где происходил этот бой. Ну, я ему так говорю, что мы не выпускаем сейчас самолеты, чертежей нету вот, подобного класса. Это надо ехать в Россию, и там... Он говорит, какая Россия? Вы что, не сможете самолет построить? Ну, в конце концов, я согласился. У нас авиамодельная мастерская на заводе была. И мы построили этот самолет и поставили на пьедестал. Так вот, с этого момента у меня завязалась дружба с нашим знаменитым земляком. Мы переписывались, мы встречались и в Москве, на выставках. И он был человеком, которым тянулись люди, с ним было приятно разговаривать. Вот он воплощение нашей Полесской земли, доброта, порядочность. И на нем нужно учиться, как сегодня надо защищать нашу родину. Будинок Івана Микитовича Кожедуба в Ображіївці до наших часів не зберігся. Його нащадки давно виїхали з Шосткинщини і, на жаль, не змогли взяти участь у святкуванні сторіччя від дня народження знаменитого предка. Втім, рідні тричі Героя Радянського Союзу Кожедуба вдячні за збереження історичної пам'яті. Таку подяку від онуки Кожедуба Анни Кожедуб, яка проживає в Санкт-Петербурзі, отримав, зокрема, телеканал АТВ.